вже молила сьогодні. Священник сказав, що якщо молитися, то вона більше не прийде. Я не хочу, щоб вона більше приходила до мене у сні. Думаю, спати лягати. Молодий мене повів, вистовивши вік. Тепер мені як батько він. Доклавши до моєї руки кинжал. Тепер готова я його над головою здійняти. Її все серце розірвати на шматки. Гостинності законів не зважати. Мене прислала моя помста налитись кров'ю. Глянула до грудей моїх та пили звідти до нестямно владики темні. Готова я тепер оце зробити. Хай Бог мені суддя, ножа в груди її стромить. Хай буде так! Thank you.
Алло. Чуєш? Можеш зараз приїхати? Дуже терміново, будь ласка, приїдь. Потім поясню, давай. А що сталося? Маша спить? Богдан! Господи, що це? Що сталося? Що відбувається? Це що, ніж? Маша, поясніть мені, що відбувається? Так, слухай, я це все бачу, тому що я під маркою. Це все якась підстава. Я не зміг би ніколи. Це... Слухай, я хочу потанцювати. Мабуть, тоді мене відпустить. А це отлично. Б це берем. В це втирали. Г це гирю. Д це дослаться. Е це є що. Ж це наджив. Це это сейпу. Ле это ловили. Ме это мотор. Не это нарыли. Ре это раствор. Се это снимали. Ве это вторяк. Ше это жирали. Се это в центре. А и Б сидели на игле. Чуєш? Треба випити. Так ти поясниш мені, що відбувається чи ні? Слухай, останні, мабуть, тижнів п'ять, кожну ніч, коли я лягав спати, до мене приходила вона. Спочатку вона була, мов, янгол, тобто стояла майже вся біла. Не, мабуть, навіть обличчя було біле, а потім... перетворювалася на чорта. Одного разу вона навіть почала мене душити. Спочатку, слухай, спочатку в мене була така ідея, що, ну, може, досить пити. Але тоді я перестав пити і
Знаєш, навіть нічого такого не сталося. Вона продовжила до мене приходити. Тоді я пішов до священника Євгена, він мені сказав, що я повинен молитися майже 3 рази на тиждень. Я навіть Машу спонукав на цю молитву. Тобто ми з нею молилися. Ну, точніше, я був на роботі, вона молилася 3 рази на тиждень. Хоча вона нікого не бачила. А коли я кожен раз засипав, вона до мене приходила. Слухай, досить сміятися, це ну, геть не смішно. Налий мені ще. Тоді вчора я прийшов з церкви, ми лягли спати, і вона знов прийшла. Ну, я сподіваюся, ти пам'ятаєш, як тоді все було. Вона прийшла, стала, ну, це те, що я бачив. Може, це був сон, а може і не був, я ну, не пам'ятаю. Вона стала на те місце, де Маша її вбила, вона туди дивилася. До речі, там на килимі досі є п'ятно. Вона стояла, а потім, ну, це все було, знаєш, мов сон. Тобто вона стала такою, сука, я не знаю навіть, як це сказати, вона стала такою, блядь, злою, чорною. У неї з очей полився якийсь гній, я не знаю. Ну, блядь, це було так, сука, моторошно. Ти щось знаєш про сонний параліч? Нічого не знаю. Це коли ти спиш, а в тебе віднімає кінцівки. Ти не відчуваєш нічого, рука, нога, нічого, навіть свого подиху. У мене було тоді те саме. Точніше, не тоді, а цієї ночі. І я думав, що ну, це все як, може, примара якась. А тоді, коли вона стала вся чорна, вона замахнулася ножем. І я своїми, блядь, очами бачив, як вона її зарізала. І все, я провалився у сон. Тоді я прокинувся зранку, в мене були руки, всі в крові. У мене в руках був ніж. Слухай, це все добре, але чого в тебе були руки в крові? Я не знаю, може, у неї, як ти тоді сказав, реально місячні протекли. Напевно. А що ти? Слухай, ну, в цьому немає нічого смішного. Ти розумієш, у нас зараз труп лежить там. От. Що з ним робити? Знову, як тоді? Знову пакет. І я, ну, чесно тобі скажу, я навіть не знаю, чого в мене були красні руки. Ну, точніше, руки були в крові. Так чого вони можуть бути красні? Які для цього причини, окрім того, що ти її вбив власноруч? Слухай, ну, я на власні очі бачив, що це Олеся прийшла і її зарізала. Не може бути такого. Олеся померла. Померла. Тоді це ми її в пакети замотали і з'їли. Померла. Ти все це кажеш, бо ти під маркою. Слухай, реально, ну, я точно бачив, як вона замахнулася ножем і її вбила. Якого, вибач мене, хуя, тоді це я зробив.
Все одно, я не міг ніколи б цього, я ніколи б цього не зробив. Скільки б я не випив, скільки б я не винюхав би, я б ніколи цього не зробив. Але розумієш? Хто тоді? Хто Леся! Вбив? Хто вбив Машу? Bitch, I am an icon, shorty with a strap on. These dum-dums, who the fuck are these dudes? Thinking with they peepees, giving me the creepies. I'ma have to teach you, give his ass a thesis. Fucking with the wrong bitch, you can eat my feces. Yes, I am a feminist with a black dick, who says bitch? My sex ain't sex ed trick. Show a stone white dress with the legs split. My sex be the business. My sex take your soul. Rick Candy is Randy. Rock and roll and a nickel. Rock and roll and a nickel. Супергерой, нам улыбнулся товарищ постовой. Мой пол доказал, что он самый первый. Ведьмы, я играю на чьих-то нервах. My sex rules. Правда, не верь, я создаю свой пол. Если не веришь, посмотри в протокол. В школе говорят, что мужчина бог. Я не мальчик, не девочка, я единорог. Я не играю в роли, я их создаю. Не играю в роли, я их создаю. Лечу на медле, они идут в строю. My sex rules. My sex rules. I'ma tell you what to do. My sex rules. I got a dick, you got a dick. I got a clit, you got a clit. We waste some time to finding it. If you find us, fuck, I fuck with it. I got a dick, you got a dick. I got a clit, you got a clit. We waste some time to finding it. If you find this fuck, I fuck with it. Девочку полину! Я все лето, блин, закончилось. Так, все, давай. Иди сюда, суки! Я помогаю вам. Давай я позвоню нашей, моей коллеге внучке. Стоп! Я тут! А потом придет священник! Я тут, блядь! Братан, я тут! С этого момента разговор пошел бы. Никуда ходить, блядь, не надо. Нет, у нас просто дерево.
Алис, ну Вик, ты встанешь потом свадьба на радость. А похуй, Вика, сможешь! Сможешь, Вик, сможешь. А ты до какого уровня снимаешь? До такого или прям полностью? Вероника, это френд! Банан, найди, я снимаю шлюшку. Как это все выглядит? Ну иди посмотри. Я не буду танцевать первый. Я встаю, ухожу. Ты встаешь, я пахну. Мы танцуем. Я не танцую. Я не Сука, тебе пиздать!